чого вчать дітей? Тобто, ну, все було онлайн, їжу онлайн можна було купляти, всякі інші штуки. Чому церква не може запропонувати катехетичне виховання, навчання онлайн? От є субота, як відбувається це навчання, куди заходити, як підключатися і скільки триває оце навчання в суботу? Є точно речі, які говоримо в катехетичній школі, які мало знані або й невідомі батькам. І чи може дитина в різному віці долучитися до цього першого, так, курсу підготовки до сповіді і причастя? Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі, в ефірі «Живе інтерв'ю», я його ведуча Анастасія Вихор. Вже за лічені дні, тобто 5 жовтня, стартує наша онлайн-катехетична школа «Промінь світла». І ми будемо раді бачити вас на наших уроках, тобто ваших дітей. Це є 6 класів, 6 унікальних програм, 5 катехетів. І сьогодні у нашій студії директор «Живого телебачення» і натхненник цієї катехетичної онлайн-школи «Промінь світла» отець Ігор Ясів. Вітаю вас у нашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, розпочнемо нашу розмову із того, як виникла ідея такої школи і чого вчать дітей. Ну, ідея якраз тут і хотів поправити, що я не є натхненником, я тільки виконую голос, який подібно десь колись звучав про вервицю. Це десь в одному контексті, в одному періоді, це час ковіду. І час, коли ми вийшли, так якби замкнені, не можна йти, храми закривають і так далі, і так далі. Відповідно, от була та ідея, яка прийшла, щоб ми зробили школу онлайн. Тобто, ну, все було онлайн, їжу онлайн можна було купляти, всякі інші штуки. Чому церква не може запропонувати катехетичне виховання, навчання онлайн? І ми це запропонували з простою метою на той момент, виходячи з контексту, що я розумів, як священник от в парафії в нас в Броварах, що є діти, які готувалися до першої сповіді урочистого причастя, і ось раптово це навчання обірване, тобто не довершене, бо от настав ось такого час такого жорсткого ковіду і обмежень. Відповідно, була проста ідея запропонувати можливість онлайн це навчання пройти. Погоджено це було з катехетичною, патріаршою катехетичною комісією ОКЦ, щоб вони дали належного зразка сертифікати. І, відповідно, цей сертифікат ставав документом, з яким ти йшов вже до свого пароха і казав, що ось я пройшов, я дитина, пройшов ось цю підготовку. І, відповідно, вже в парафії організовували саму урочисту ось цю церемонію сповіді, першої сповіді урочистого причастя. Тобто це була ось така вузька, коротка, назвемо, така мета, виходячи з обставин. Тобто зробити, допомогти дітям довершити навчання, довершити підготовку до першої сповіді урочистого причастя. Дякую. До речі, в нас є стосовно того актуальний коментар, тому що ми просили коментувати батьків та глядачів наших. І про те, що це навчання, воно актуальне не лише було під час ковіду, але й сьогодні. Наприклад, пані Наталя пише, що на час війни ми проживаємо в Німеччині, тут дитина має уроки релігії та курс підготовки до першого причастя, але, звичайно ж, все це німецькою мовою. Були б дуже раді доєднатися до вашого курсу. Вірю, що це сприяє глибшому розумінню важливості святих тайн у житті моєї дитини. Дякую, то бачимо, що це актуально, як ніколи, сьогодні. Отож, отже, розкажіть, яка програма? Знаємо, що є вже 6 класів, і це 6 унікальних програм, які розробляються відповідно до віку дитини та її можливостей сприйняття того чи іншого матеріалу. Розкажіть трохи детальніше. Та ось від цієї первісної ідеї, ми, коли пройшов цей період підготовки, ми видали сертифікати. До речі, було дуже цікаво, я був частиною такої екзаменаційної комісії, і я, не тільки я, але і також представниця патріаршої катехетичної комісії відзначала високий рівень підготовки дітей. А чому? Дуже просто. Фактично, в такій катехетичній онлайн-школі немає пропущених уроків. Бо якщо це парафіяльна катехетична школа, буває, що дитина є просто, назву так, заручником батьків. Батьки йдуть до церкви, відповідно, дитина потрапила на уроки катехетичної школи. Батьки не пішли до церкви з якихось причин, об'єктивних, суб'єктивних, це вже інша справа. А дитина не потрапила і вже немає шансу. Тобто вона просто прийшла через тиждень, пішла наступна тема, вже ніхто ж не спеціально для цієї дитини. А тут це онлайн, ще й з можливістю ефіру. Відповідно, якщо ти не мав можливості навіть наживо бути
ось в суботу на таку-то годину, ти міг це подивитись в неділю, в понеділок і так далі. Навіть сьогодні можна зайти і подивитись, наприклад, перший урок першого класу підготовки до першої сповіді урочистого причастя. І відповідно, ця можливість стала такою унікальною пропозицією, яка показує плюс вся ця інтерактивність, цікавість, наші катехіти найкращі в світі і так далі. Відповідно, це все сприяє тому, що діти справді дуже гарно приймають, присвоюють, роблять своїм ці знання про ті правди віри, які тут їм пропонуємо. І відповідно, справді, коли завершився цей перший клас, ми розуміли, що треба продовжувати. І я сьогодні справді щасливий, тому що ми цього 5 жовтня почнемо уже 6 клас. Тобто в нас є діти, які перейшли від 1 до 6 класу катехетичної онлайн-школи. Тобто в реальному житті не знаю, чи є такі катехетичні школи, які можуть сказати, що ось в них є вже 6 класів. Тобто діти, які були в 1 класі, перейшли в 2, на іншу програму, на 3, 4, 5 і тепер 6. Справді це така унікальна історія. І ми будемо продовжувати. Тобто, принаймні, минулого року ми собі думали, ну добре, 5 клас – це вже достатньо, будемо казати, діти, дякуємо, що ви були з нами 5 років. А потім кажуть, ні, то давайте ми ще маємо що сказати. І ось справді проголосили ми те, що є 6 клас, починаємо 5 жовтня від 1 до 6 класу в різних вікових груп. Тобто, бо можливо помилково скластися враження, що ми тільки збираємо дітей для підготовки до першої сповіді урочистого причастя. Насправді ні, це тільки один з класів, тобто перший клас. З того починаємо. Але тоді в нас є наступний клас, другий клас, де ми літургійний рік в 2 класі, потім у нас є Святе Письмо, тобто Старий Завіт в 3 класі, Новий Завіт в 4 класі, потім літургіка, тобто богослуження, всякі інші традиції, пов'язані з храмом, святами і так далі. Це вже інший клас, і ось тепер 6 клас буде вчити життя святих. Тобто, як знаєте, «Життя святих» – це одна з таких книг, які колись читали після літургії за обідом. Тобто, люди, прийшовши додому з церкви, відкривали «Життя святих» і читали того життя того святого, якого в день цього дня святкували. Для чого? Тому що це приклади віри. Ось це є реальні люди, які жили свою віру настільки, що досягли ось цього рівня святості. І ось цей 6 клас буде вчити таких, буде розглядати кожного разу, кожного року якогось святого або групи святих. І це буде гарним прикладом для заохочення. Бо так бракує нам сьогоднішній момент, знаєте, таких героїв, яких ми маємо наслідувати. І це ми пропонуємо в 6 класі нашої катехетичної школи. Дякую, отче. А розкажіть детальніше, от є субота, як відбувається це навчання, куди заходити, як підключатися і скільки триває оце навчання в суботу? Дивіться, ми така якби онлайн, але доволі справжня школа. Тобто в нас є вчителі, в нас немає свого приміщення, але в нас є студія, ось який ми зараз, тільки інший кутик цієї студії. В нас є учні. Як у нас є вчителі, то у нас є учні. І все це забезпечується онлайн-можливостями. Тобто Zoom, для того, щоб було... Бо це не є просто одностороння комунікація. Тобто щось ми показуємо когось лектора, і він щось там собі постійно говорить. Але якраз можливості Zoom забезпечують, що дітки доєднюються, ставлять чи свої питання, чи відповідають на запитання, чи там цікаво проводять перерву, чи ще мають, залишаються після уроку на спілкування з тим катехітом чи катехіткою, бо в нас є 2 сестри-монахині і 3 семінаристів, які є катехітами нашої катехітичної школи. І відповідно є можливість з ними спілкуватися і далі проводити той час. Так якби. Тому це є онлайн через Zoom, з тим, що ми кожного року наступну програму робимо ще також прямий ефір на YouTube. Тому на сторінці, на каналі «Живого телебачення» в YouTube можна приходити. І є окремий плейлист «Катехетична онлайн-школа «Промінь світла», де є зібрані усі уроки на всі роки. Тобто перший рік підготовки до першої сповіді, відповідно, всі уроки, які в нас були, там можливість є в будь-який момент з них користати. І так другий клас, і третій, і четвертий, і п'ятий, і тепер буде 6 клас, знову ж таки, в той самий спосіб. Вони будуть також, крім того, що вони в Zoom-і для співпраці з викладачем, вони також будуть ще можливість їх бачити. І тому від нас фактично є 2 аудиторії. Тобто є діти,
як і в Zoom. Тобто це класичний клас, тільки в Zoom, який вчиться конкретно з класу, ну, від уроку до уроку, і там ще й домашні завдання бувають, але не складні, не треба боятися. Ось, і тоді, відповідно, є також аудиторія глядацька. Тобто можна просто в YouTube це дивитись. Тобто не обов'язково бути учнем класу, але можна завжди в будь-який момент для себе це відео переглянути, те чи інше. Дякую. І про дітей. Хто є учнями і хто може доєднатися? Ну, учнями катехетичної онлайн-школи є найкращі діти світу. Справді світу, і ми тому щасливі з того, тому що онлайн-можливості дають можливість дітям не лише там з Києва, наприклад, приходити на заняття, плюс їм навіть нікуди не потрібно приходити, вони просто вдома, маючи свій вихідний, тобто субота, вони мають можливість бути учнями цієї катехетичної онлайн-школи. Діти з різних частин світу, і справді, так як було викликом COVID, то ще більшим викликом, звісно, стала війна. Багато вимушено переселених сімей, дітей. Відповідно, в значних випадках це тоді, коли вони не мають доступу до своєї парафії, до своєї церкви. І єдиним можливістю такої єдності для втримування живого зв'язку своєї церкви є це онлайн-можливості. І тому ми справді, тому і зрештою ще з більшою силою хочемо це продовжувати. До речі, ми анонсували і анонсуємо далі про те, що можна доєднатися в будь-який момент до навчання. Тобто, якщо ви не були учнем першого класу, це не означає, що ви не можете стати учнем одразу другого класу нашої школи. Тобто, якщо ваш вік є той, я не пригадую, здається, це має бути 9-10 років, якщо не помиляюсь, там в анонсі чітко можна побачити, бо то вже пам'ять не та. Але йдеться про те, що якщо вам є відповідний вік до того класу, і ви мали підготовку, наприклад, в себе в парафії до першої сповіді причастя, ви можете одразу зареєструватися в другий, чи в третій, чи в четвертий, чи в п'ятий, навіть одразу в шостий клас, при тому, що ви не були в нашій школі ні від першого до п'ятого класу. Тобто ви можете зразу прийти до шостого класу, тому що ваш вік вже там 14-15 років, і вам цікаво вчитися про святих. Ви можете стати учнем чи ученицею нашої школи. Тому така у нас дуже гнучка історія. Ми всіх приймаємо, всіх любимо, всіх заохочуємо вчитися. Навіть батьків, до речі, ваша місія не є тільки, знаєте, дитину припильнувати, щоб вона доєдналася, щоб вона не проспала, щоб вона не пробайдикувала, але ваша місія також є слухати. Знаєте, я от коли були часи в нас минулого року, в часі війни активної, коли діти вчились онлайн, мені було цікаво, я собі просто слухав, там, наприклад, урок фізики, чи урок там історії, чи щось я собі... Я не учасник того уроку, але вчиться моя дитина, і я чую це, те, що говорить вчитель. Мені було дуже цікаво слухати. Щось пригадував, щось вперше почув, бо програма змінилася з того часу радянської школи, коли я вчився і так далі. Тобто це саме подібне тут. Тобто є точно речі, які говоримо в катехетичній школі, які мало знані або й невідомі батькам. Тобто ми умовно кажемо, що це катехетична онлайн-школа для дітей. Ну, бо не кажемо, давайте, старші люди, ви нічого не знаєте, будемо вас вчити. Не хочемо вас ні соромити, ні ганьбити. Але собі слухайте те, що ваша дитина чує. Бо це буде корисно також і для вашого пізнання і зростання у вашій вірі. Дякую. До речі, як доказ того, що ви кажете, батьки теж слухають, нам написала пані Марта. І вона каже, щодо побажань, якщо можна вимагати трохи більше дисципліни на уроках, тобто, щоб діти вимкнення мікрофонів, відповіді по черзі та заохочувати дітей до впровадження вивчення в життя молитов, настанов, духовних повчань, бо частіше діти більше слухають своїх духовних авторитетів, ніж рідних, з якими є на щодень. Дякуємо за все. Ото так написала дякую. Наша пані Марта. Дякую, Марті. Дякую, дитина в школі і вона ще й слухає. До речі, в нас є особливий бонус кожного року для наших дітей, шановні глядачі. Вони їздять на розвіртуалізацію, вони їздять на офлайн-табір, переважно це десь гори чи інші рекреаційні десь якісь моменти. Цього року також їздили в Дрогобич наші учні. Давайте подивимось на великий сюжет, як це було того року. Для дітей катехетичної онлайн-школи «Промінь світла» організували християнський відпочинок. Живе телебачення покликало учнів школи на традиційний табір «Ковчег». Його організували цього року на базі реколекційного центру Самбірсько-Дрогобицької єпархії ГОКЦ «Еммануїл», що в Дрогобичі. Я зустрів нових друзів, які для мене теж, я їм допомагаю, і вони теж.
тут є люди, які в мене по вірі зі мною, тобто християнська віра. І вони мене завжди зрозуміють, ще тут українська мова, бо в інших середовищах в Києві ми завжди говоримо по-російськи, я не знаю чому. І тут українська мова і віра, і це мені дуже подобається. Найбільше мені сподобалось те, що у цьому таборі я як відчуваю Божу присутність. У мене так багато нагод зробити добрі справи, і у нас є завжди чим зайнятися. У часі табору учні не тільки розважалися і вчилися, але також спільно відвідали цікаві місця. Окрім різних активностей, учасники табору мали катехизації. Кожен день, рахуйте, ми маємо божественну літургію. Не тільки в неділю. Декому і в неділю важко йти, а ми кожен день маємо літургію. Звичайно, що і проповідь, багато чого, то в ігровій формі певні речі, які наводимо, щоб нам трохи було цікавіше. Також маємо постійно молитву перед їжею, після їжі маємо духовні розмови, і тому кожен десь почерпне трішки, але для свого духовного життя. Особливістю табору були також цікаві майстерки. Кожен міг обрати гурток за своїм вподобанням. Їх було 4 – медіа, музичний, театральний та іконопис. Діти встигають малювати тут ікони, бо я тут їм трошки спростила завдання. Я іншими фарбами з дітьми малюю, простішими, акриловими, що їм не потрібно багато малювати, багато разів наводити шар, а вони за одним шаром можуть вже зробити найперші такі контури, найперші кольори, а потім ми витягуємо вже світло, тінь, що їм легше це малювати, і вони встигають. До слова, відео для цього сюжету знімали учасники табору. А ось і духовні науки та добре дозвілля для дітей організували аніматори та брати-семінаристи Тарас Гардиура та Нестор Височанський із Київської Трьохсвятительської духовної семінарії. Темою навчання віри стали приклади святих нашої церкви та визначення їхніх чеснот. Якщо говорити про мету нашого табору, то хочу вам сказати, що це є, власне, зустрітися. Бо ми кожного разу, коли бачимося в екрані нашого телевізора, телебачення чи екрані моніторі на катехізації, то ми не можемо, знаєте, побачити, що в той час відчуває дитина. Ми не можемо зрозуміти її емоції. А тут ми можемо спільно провести час, цілий тиждень присвятити один одному, ну і, звичайно, навчанні. Бо табір нас є християнський і виховний, де ми всі разом вчимося мандрувати до Бога. Табір завершився спільною божественною літургією з батьками, яку очолив директор живого телебачення отець Ігор Яців, який також засновником катехетичної школи «Промінь світла». Отже, ну і на завершення ще маємо 2 коментарі, а відтак і питання важливе. Пані Олеся пише, чи можна долучитись до підготовки до першої сповіді Святого Причастя, якщо вік дитини 12 років? А пані Христина запитує, нашій донечці вже 10 років, але в неї ще не було першої сповіді і першого причастя через війну та переїзд в іншу країну. Отож, навіщо катехізація після першої урочистої сповіді і причастя? І чи може дитина в різному віці долучитися до цього першого курсу підготовки до сповіді і причастя? Може і повинна долучитися. Чому? Тому що це, це є 24-25 уроків. Тобто це 24 чи 25 субот, відповідно, по 45 хвилин, так як урок триває. І, відповідно, це об'єм матеріалу, з яким не йдеться тільки, щоб ти вмів правильно стояти під час першої сповіді, правильні слова говорити, чи під час першого причастя урочистого правильно стояти і ротик відкривати, і ручки правильно тримати. Але йдеться про те, що це ті знання, які береш у своє доросле життя. Тобто другого разу, можливо, не буде нагоди навіть таке щось системно слухати. Тому це обов'язково потрібно зробити, тим більше не дивлячись на вік. А те головне, що якщо б дитина це хотіла. Тобто, якщо їй комфортно, а це онлайн навчання, тому там не йдеться, що ти будеш ось такий високий, а тебе такі маленькі дітки поруч, і вони там разом в одному класі. Ти чуєшся, як староста класу чи щось такого. Ні, це онлайн, ти навіть не маєш контакт тільки ти і твій катехіт. І відповідно, якщо дитина тим більше хоче, то це дуже добре. Я от такий подібний приклад маю з реального життя.
Тобто є в нас в Броварах жінка з дитиною, які з Запоріжжя, Запоріжщини приїхали, ну, вимушено переселення особи з Запорізької області. І ось хлопчик подібно, 10 років, у нас почалася підготовка до першої сповіді урочистого причастя в реальному житті. То вона хотіла, і він хоче, і вони почали. Тобто при тому, що там та будуть меншого віку діти, 8-9 років, він там 10 і далі, вже старші трішки. Але він хоче. І це дуже добре. Тому в будь-якому моменті це важливо. Тому не дивлячись, чи 10, чи 12, головне, щоб дитинка хотіла. І це, кажу, корисно не тільки просто, щоб це відбулося в житті, як для галочки, чи для фото, чи для якоїсь посвідки. А це важливо, бо це просто знання. Це знання, які потім в житті просто служать. Мені служить, та ще й потім я стаю мамою чи татом, та ще й можу передати своїм дітям. Дякую, отче, за відповіді ваші на наші питання, на питання наших батьків. Нагадуємо, що 5 жовтня стартує наша онлайн катехетична школа «Промінь світла». Запрошуємо долучитися. У вас є час зареєструватися за посиланням у нас на сайті, в наших соцмережах до 30 вересня. А після цього ми стартуємо і будемо пізнавати мудрість церкви разом із живим телебаченням, разом будемо навчатися і навчати інших. Тому слава Ісусу Христу, дякую вам, отче. Слава навіки, з Богом.